Кіровоградські школярі на зимові канікули підуть 29 грудня і відпочиватимуть 2 тижні. Лише один педагогічний ліцей працюватиме за розпорядком роботи педагогічного університету. Весняні ж канікули продовжать. Про це під час прес-конференції повідомила начальник міського управління освіти Лариса Костенко. Весною учні відпочиватимуть замість 1 тижня 3. За рахунок цього в школах планують раніше відключити опалення і таким чином зекономити на енергоносіях. По структурі навчального року канікули весняні повинні тривати 1 тиждень, але в нас заплановано, що вони будуть тривати 3 тижні, враховуючи те, що наші заклади освіти, учні, вчителі протягом вересня-грудня відпрацьовували кожен тиждень по 1 дню майбутнього періоду. І так ми напрацювали 10 днів, тому ми їх використаємо весною.